Фразу «Доброго вечора, ми з України» знають не лише у нас, але й за кордоном. Тепер же почути її наживо вдасться у всіх українських містах. Гурт «Пробес Харбі» вирушив у всеукраїнський благодійний тур університетами країни. Такий спосіб вони хочуть підтримати батьківщину і зібрати кошти для наших бійців. Першим містом на мапі музикантів стали Суми. Як зустрічали творців нової української електронної музики, розкаже Олександра Дорта. Свій гастрольний тур музиканти «Пробес Харбі» розпочали у актові залі Сумського державного університету. Хлопці привітали своїх прихильників, а також подякували сумчанам за незламність, пригадавши шалений опір ворогу цього березня. Ми просто не так далеко від вас, ми з Кременчука, і коли все почалося, ну, повномасштабне вторгнення, ми дуже слідкували, і все, що там йшло, ну, новини Сум, для нас було дуже важливо, і як все відбувається, і дуже було страшно, насправді, за сумчан, як відбувається. Головна мета туру – зібрати кошти для Збройних сил України. Тож до концерту гурт готувався ретельно і порадував шанувальників новими треками. Мені здається, це дуже велика робота для того, щоб сюди дібратися, щоб це все організувати. І тим паче це благодійний концерт. Хлопці зробили все на відмінно. І я дуже рада, що вони зараз популяризують українську музику. Слухачі радіють, що в такий тривожний час можна хоч на кілька годин відпочити під звуки електронної музики. Та ще й підтримати Збройні сили. У мене гарний настрій, дуже гарний концерт. У цих хлопців велике майбутнє. Мені здається, що ці будуть хлопці самі відомими на весь світ, не тільки на Україну. Натанцювавшись вдосталь, люди ще довго не розходилися, спілкувалися з учасниками гурту та фотографувалися з ними на згадку. Олександра Дорда, Юрій Іщенко, новини «Правда тут».